мама наша. Тут наш тато. Там папулька. На. Падав сьогодні цілу ніжку дощик трошки. Трошки накоперив тут. Ніщо. Це природнє середовище. Був кабачок. Ще трошки нема кабачка. Сьогодні минув майже місяць, ми їх відлучили. Ми вже, в принципі, самі почали їсти. Льоху вже домучили, висили. Так що будемо вже помалу їх розпродувати. Всім дякую за перегляд. Гарного та мирного дня. До побачення. Тут же ми їх сьогодні відлучили. Майже місяць. Вже, в принципі, якраз самі почали їсти. Льоху вже висав, та й може вже самі бути.